Карантин відкинув Одесу з лідерської позиції за рівнем кишкових інфекцій. Цей показник у 2020 році знизився у 3 рази, незважаючи на те, як кафе, ресторани та пункти продажу фастфуду під час локдауну намагалися оминути заборону. Однак за перші 5 місяців поточного року в країні зафіксували 26 спалахів кишкових інфекцій. У нашому регіоні проблеми фіксували у дитсадку «Чорноморська». Захворіли 23 дитини та 1 працівник. У літньому таборі Сергіївки 30 дітей та 1 працівник. Спеціалісти застерігають, найпоширеніший спосіб інфікування – з'їсти шаурму в неперевіреному місці. Обращайте внимание, когда берете шаурму, на наличие воды в пункте продажи шаурмы, скажем так. Потому что зачастую складываются ситуации, когда у продавца негде вымыть руки, и продавцу, извините, некуда сходить в туалет. Крім термічної обробки, роздільного зберігання сирої та готової їжі, спеціалісти звертають увагу на якість води. Вона повинна бути кип'яченою та стояти не більше, ніж 12 годин. Не виняток вода з бювету. Із бювета вода, да, вона очищена, але не питьова. Її потрібно кип'ятити, обов'язково. Также, когда обращаются с расстройством кишечника у маленьких деток, есть водичка малятка, которая, я ее тоже рекомендую кипятить. Вот, так что это обязательное требование, особенно в летний период. Лікарі радять звертатися по допомогу, незважаючи на перебіг отруєння. Не лікуватися народними засобами та не шукати ліки в інтернеті. Спеціалісти нагадують, що після отруєння не можна одразу повертатися до традиційного раціону. Треба посидіти на дієті з легких та простих у приготуванні страв.